Оце тут буде весняний мед. Це якраз там, де отруг. Сади цвіли. Микола Голуб, села Веселівка Кропивницького району, займається бджільництвом 45 років. На його пасіці 100 бджолосімей. Говорить, перезимували вони добре. Їх не підгодовував весною, бо мали вдосталь запасів меду з осені. Та через прохолодну дощову весну, пізнє цвітіння садів і малу кількість нектару перший мед збирати не буде. Каже, коли холодно, бджоли менш активні, з вуликів не вилітають. Ці 3-4 неділі холодів відкинули трохи розвиток бджіл назад. Це вплине на кількість меду, які зберуть бджілки. Чисто меду із садків, напевно, цей рік не буде. Тому що абрикоса цвіла, було дуже холодно. Вишня, черешня також було холодно. Коли яблуня цвіла і груша, був вітер. Згадує, за теплої весни міг зібрати навесні 10-15 кілограмів першого меду з садів. Цьогоріч, якби збирав, було б вдвічі менше. Тепер, сподіваються, бджоли зберуть нектар з акації. У нас ріпак не сіють тут, то ми чекаємо акацію. Акації у нас дуже багато. Говорить, крім холодів, ще одна загроза для бджіл – хімікати, якими обробляють поля. Бджоли, які збирають там нектар, труяться. Цей рік, слава Богу, не було потрав. Я дивлюся кожний день. Прогнозувати ціну меду цьогоріч не береться, залежить від урожаю. Від того, наскільки даного сорту меду ми викачали. Якщо акації являється мало, взагалі акації мало, то і мед цей дорожчий буде. Якщо різнотрав'я набагато більше, то і ціна на нього буде менша. Офіційно на Кіровоградщині зареєстровані 4300 бджолярів. В обласній спілці пасічників 300, каже її голова Андрій Варава. Розповідає, ситуація цьогоріч у всіх однакова. Першого меду мало, бо бджоли півтора тижні як почали літати, коли потепліло. То, що можна було зібрати з садів, було опущено. Але зараз погода налагоджується. На сьогодні важко спрогнозувати, яка ціна на мед буде. Торік, каже, найдешевша ціна меду за кілограм була 60 гривень. Соняшниковий мед і різнотрав'я. Найбільше цінується акація, липа, гречани. Вартість значно більше, проценти на 20-30, 80-90. За 100 може бути. В основному мед споживається в Україні процентів 20 того меду, який збирається. Весь мед експортується за кордон. І цінова політика залежить від того, як наші партнери за кордону виставлять ціну. Сподівається, що надалі заморозків не буде і погода не завадить бджолам зібрати нектар з трав, акації та соняшника. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.